У парку національного відродження дерева саджали на трьох локаціях. Розпочали об 11 годині. Сюди прийшло близько 17 працівників Тернопільської міськради. Висаджували залізне дерево. Висадка будь-яких дерев і озеленення в місті – це добре, тому що зараз так багато всього, що не так. Стараємося робити щось, щоб покращило наше місто. Беремо участь по парках Тернополя, прибираємо сміття і одночасно десь проводимо посадження нових дерев. Кожен має село, має якусь дачу, туди зорієнтується в тому, як в даному випадку відбувається посадження дерев. Усього висадили 25 залізних дерев. Цей сорт у Тернополі саджають уперше. Ці дерева їм вже по 6, а деякі по 7 років вже закуплені. Так, тобто через якихось років 10 це буде вже потужне громадне дерево, яке буде давати прикрасу місту дуже-дуже сильно. Це дорогі дерева, тому ми закуповуємо там, де найдешевше. Получається, десь до 1500 одне дерево. 1600-1200 – це і Львів, це і Ужгород, це і під Донецьком брали дерева. Там, де по інтернету наші ландшафтники знаходили, бо якщо взяти напряму, це втричі, а то і вп'ятеро дорожче. На двох інших локаціях у парку національного відродження висадили чорну березу та японський клен. Висадка дерев іде за рекомендацією в тих місцях, які рекомендує управління житлово-комунального господарства, відповідності до концепції озеленення міста. Тобто воно робиться не хаотично, а в тій відповідності, як нам пропонували екологи і науковці. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.